Шкільна ліга програми ігри інтелекту у розпалі. 31 березня починається друга відбірка – змагання між командами «Білки-гриль» і «Перелітні бройлери». А якщо простіше, то між учнями – Івано-Франківських спеціалізованої школи номер 1 та Української гімназії номер 1. Ми вважаємо, що це був Йосип Сталін. Ви вважаєте, що це був Йосип Сталін? Тут я маю прояснити один момент. По-перше, «Білкий гриль» на вас дивиться ваш вчитель історії і вам має бути соромно. Ви помилились на 1500 років. Ми думаємо, що це Гітлер. І ще жодного разу у мене не було такої ситуації, як зараз, коли я буквально не знаю, що мені сказати. Як бачите, гра весела. Дуже весела. Ми вважаємо, що це смерть. Ви вважаєте, що це смерть. Ну, тобто ви налаштовані на те, що одного разу це буде правильною відповіддю. Це набагато оптимістичніше. Побачив, що вам і так добре. Переконайтеся, в суботу о 21:20 та неділю о 10:20. Ігри інтелекту розумні для розумних.